Вітаю в ефірі, студія телеканалу Репортер. З вами Тетяна Бурумбій. Сьогодні продовжуємо говорити про вступну кампанію 2021 року. Сьогодні до нас завітали декан факультету адвокатури Національного університету Одеська юридична академія та випускник факультету, помічник адвокатського об'єднання Марков і партнери Олександр Жовтан. Дякую, що завітали. Добре. Олександре, розкажіть, чому ваш вибір зупинився саме на факультеті адвокатури національного університету Одеська юридичної академії? Взагалі, з дитинства мріяв саме про. Про цю професію не знаю, ну от з такого більш-менш віку, коли почав вибирати, куди саме піти, навчатись, ну, обирав саме цю спеціальність, саме адвокатуру. Однак в Україні був невеликий вибір, і саме в той час був змій знайомий, який вже там навчався, він, можна сказати, прорекламував мені. І я вже з тих пір, якби з класу восьмого, вже чітко. Знав, куди піти, і що для цього потрібно, які документи, які знання вже, які. Тобто я вже пішов на, в правовому ліцеї, вже навчався, в правоекономічному. Тобто вже з тих пір чітко знав, що буде саме цей факультет, саме Одеського національного університу, Одеськ... Одеської національної університету Одеська юридична академія. Я хотів розк... би додати, що Саме за ініціативи Сергія Васильовича Ківалова, більш ніж 20 років тому, був створений один із перших в Україні факультет, який здійснював спеціалізовану підготовку майбутніх адвокатів. І я хотів би підкреслити, що до нас приходять саме ті випускники шкіл, які цілеспрямовано бажають стати адвокатами, гарними юристами. Але є Деякий нюанс, що після закінчення нашого факультету можна не тільки стати і працювати адвокатом, можна працювати в будь-якій юридичній сфері і, скажімо так, досягти певних вершин і в правоохоронних органах, і в суддівському корпусі, тому це не є певним обмеженням. Розкажіть, як проходило ваше студентське життя саме творча і наукова діяльність? Ну Взагалі, студентське життя було досить яскраве, було дуже багато класних заходів. У нас була була такі е, організація як профком, от, е, профком е, академії, профком факультету адвокатури, який організовував дуже багато е, цікавих подій. Ну, е, Це події, що стосуються не наукові, тобто це більш такі е, студентські, які дали саме того яскравого студентського життя. А однак було також багато цікавих е, подій, які пов'язані саме з е, е, Ну, З професією безпосередньо. Тобто, в нас були екскурсії, у нас були, ми проводили, організовували, от, ніби проводили суд, був є спеціальний кабінет в університеті, де ми таку як рольова гра була. От, і там вже щось такого плану пробували. От, так, ну, досить багато було цікавого, наукового, було багато конференцій, було багато цікавих гостів, було багато. Адвокатів, тобто вони проводили такі ніби лекції, як спікери приходили, і на своєму прикладі багато чого цікаво розказували. Ну, Загалом було дуже багато чого цікавого, я не знаю, навіть юрклініка, різні спортивні заходи. До речі, ну, про це, можливо, трохи пізніше скажу, але також була ярмарка вакансій, яка безпосередньо під, на наш тух. На, Наштовхнула Тоб, на саме вибір професії саме на да, тобто вже безпосередньо на те місце робоче, де я зараз ну і працюю. Насправді, Олександр затронув такий аспект, як моделювання судового засідання, це дуже важливий аспект, і це не одиничні випадки, коли ми його проводимо. Це є однією із складових. Навчального процесу особливо після того, як ми відкрили на базі 5-го апеляційного адміністративного суду відділення кафедри організації судових та правоохоронних органів і адвокатури, де наші студенти мають можливість приходити безпосередньо в суд. Там проводяться практичні та лекційні заняття, де наші студенти можуть поспілкуватися безпосередньо суддівським корпусом, де наші студенти можуть відвідувати судові засідання і побачити вживу, як відбувається насправді судове засідання. І потім вже е також проводити не тільки, як Олександр сказав, у нас є спеціалізована аудиторія в Національному університеті Одеська юридична академія зал судових засідань, але в справжньому залі судових засідань проводити моделювання судового засідання, розігрувати так називаємо фабулу справи. І це, звичайно, є певним поштовхом. Також був затронутий аспект от такого позакласного, позаурочного життя наших студентів. У нас також працює і студентська рада безпосередньо, де наші студенти можуть реалізувати. Насправді я також є. Людиною, яка пройшла від старости до голови студентської ради, зараз вже декан факультету. Я можу сказати, що це дає нашим, нашим студентам не тільки поштовх творчо розвиватись, це дає певний досвід керівної роботи, це дає певний досвід організаційної роботи. це дає досвід роботи в колегіальних органах, тому що студентська рада, профком факультету це є колегіальний орган, є профком студентський університету, де голова студентського профкому також приймає участь в роботі. Тобто, це певний ще і досвід керівної роботи і організаційної роботи. До речі, Євгене, хотіла запитати, у зв'язку з карантином, як саме змінилась творча наукова діяльність студентів? Ми, як все наше суспільство, як вся, весь світ перелаштувалися в дистанційну форму навчання. Зараз відбуваються дистанційні заняття в дистанційному режимі. Однак ми намагаємося нашим студентам дати контакт, такий, так, щоб вони не втрачали цей контакт з університетом, творчим поштовхом, і у нас діють соціальні мережі. Перш за все, інстаграм, телеграм, Тік-Ток, відео, де можуть наші студенти знімати відео і долучати відео своє навіть з дистанційного навчання. Також у нас декілька днів тому ми запустили роботу чат-бота нашого в телеграм-каналі, де студенти також творчо Підійшли до цього питання і створили чат бот який значно полегшує нашим студентам під час навчання їх взаємодії з факультетом і керівництвом факультету. Тобто, вони там і розклад можуть побачити, і зразки заяв, і дуже багато іншої цінної інформації. Олександре, спробувавши себе на практиці, як ви вважаєте, які практичні навички ви отримали на факультеті адвокатури? Та як працюють викладачі, розкажіть нам? Ну, по-перше, саме головний навик, на мою думку, це навик комунікації. От те, що в першу чергу грає для адвоката комунікації, як і, ну безпосередньо це, що стосується виступів в суді з різними органами, так би мовити, спілкування. І також просто комунікація між людьми, от в першу чергу, напевно, і от особисто для мене саме навчання, сам навчальний процес, це перш за все про комунікацію між вчителями, між між не вчителями, а між викладачами і між студентами, всій в цій структурі. Однак, що стосується припадучів та викладацької діяльності, да, що найважливіше і що найбільше мені сподобалось. Це те, що дуже багато викладачів є саме практикуючими адвокатами. Тому вони на своєму прикладі от, змогли показати, розказати про якісь нюанси, ті, які просто людина, яка займається лише теорією, ну, просто не може знати. От. І це дуже важливо. Ну і також якийсь їх приклад, якась така мотивація, можна сказати, от, що це певна така еліта, можна, сказати, ну, в цьому випадку. І це мотивує і це. Ну, якби це вдохновляє. Розкажіть, як ви знайшли перше місце роботи? З чого все почалося? А, ну, почалося е, з того, що е, я почав е, ходити на ярмарку вакансій. Ярмарка вакансій проводилася взагалі кожен рік. Я пробував на третьому курсі. Е, ну, думаю, що мало було ще знань, тому е, такої змоги не було ще піти працювати з третього курсу. Потім пробував на четвертому курсі. І знову те саме. Тобто, я зрозумів, що мені ще, мені ще потрібно повчитись трошки. А, і з п'ятого курсу, от, ярмарка вакансій дала нарешті свої результати. От е, я пам е, прийшов мій теперішній начальник. Е, е, я з ним поспілкувався, дав своє резюме. Е, перед цим також приходив хлопець, який вже пройшов час ярмарку вакансій. Він розказав про якісь нюанси. Ну, він проводив таку лекцію, якби для нас такий лайфхак, я дав можливо певні. Е, і вже з того часу, якби пішов на стажування, попрацював, ну, почало стажування, і з тих пір вже працює, ну, саме ярмарка вакансій. От, ми е... особливо пишаємося ярмаркою вакансій. І тим, що ми працевлаштовуємо на факультеті адвокатури, це наша особлива гордість на те, що ми працевлаштовуємо наших студентів. І ярмарка вакансій, на жаль, в цих умовах проводиться або онлайн, або один раз на рік. Однак ми не зупиняємось у працевлаштуванні наших студентів ні на один день. Це не означає, що якщо ярмарка вакансій один раз на рік проводиться, то це тільки ми в цей період когось працевлаштовуємо. Щоденно ми працевлаштовуємо наших студентів, і в нас є великий запит від роботодавців на наших студентів, не випускників, студентів. Уже за студентами стоїть черга з роботодавців, щоб брати їх на роботу. Це і регіональний центр безоплатної правової допомоги. Регулярно у нас бере на роботу наших студентів, особливо ті, хто мають вже диплом бакалавра на магістратурі, навчається. Це і адвокати беруть в адвокатське об'єднання собі. Певних помічників на посади помічника, юриста, юристів, тому що по законодавству тільки після закінчення магістратури можна працювати помічником адвоката. Тобто, в нас дуже великий запит на наших студентів і випускників факультету адвокатури. В чому саме цей запит полягає? В якості підготовки. В якості підготовки ми приділяємо дуже велике значення і. Результати, які показали студенти, випускники бакалаврату в цьому році при вступі на магістратуру 98 студентів із 100 склали тест справа і прийшли на магістратуру. Тільки два студенти не склали. Це дуже великий і високий показник в рамках всієї країни, тому що до нас студенти, випускники шкіл. Прихо приходять на факультет навчатись свідомо, вони знають, чого хочуть, яку професію отримати, і чого в житті досягти. В цьому полягає напевно і успіх і факультету адвокатури, і наших випускників. Тобто, показник стабільний взагалі. Стабільний, Звичайно, розкажіть ви, як е, у минулому студент, який став деканом про свій шлях, як приклад для майбутніх студентів. Ніколи не потрібно зупинятись на досягнутому. Це перше. Ніколи не потрібно чекати, що тебе десь запросять або тобі щось запропонують. Нам потрібно завжди себе пропонувати, рекламувати. І, до речі, я можу сказати, що факультет адвокатури і тут один із перших, навіть перший в Україні, хто в цьому навчальному році буде здійснювати набір на... Освітню програму менеджер, менеджмент юридичного бізнесу. Так, розкажіть про це детальніше. Це економічна спеціальність. В чому вона полягає? Менеджмент юридичного бізнесу по суті, юридичні послуги, які надають адвокатські об'єднання, які надають юридичні фірми, це також є товаром, який потрібно продавати. От, Олександр, мені не дасть вам щось. Якось з вами зманіпулювати так? або десь щось не договорити, коли я скажу про те, що не кожен хороший юрист, висококваліфікований юрист, є гарним бізнесменом і може продати свої послуги правильно і розвивати свій бізнес. Насправді, юридичний бізнес на сьогоднішній день досяг такого рівня, що він потребує професіональних підходів до свого. Розвитку, процвітання, і він може не тільки лінійно розвиватись, так? він може і вертикально розвиватись. Так, наприклад, є адвокатське об'єднання, ну, його ж можна відкрити філіали. Так? Для цього потрібен грамотний менеджер, який повинен це все розвивати, і розробляти, і пропонувати. Є розуміння. Є гарне адвокатське об'єднання, надає дуже висококваліфіковані послуги. Однак, наприклад, питання маркетингу, брендингу і так далі, і тому подібне, достатнім чином не розвинена, сформована риночна пропозиція, ринкова пропозиція. І в цьому програє іншим адвокатським об'єднанням, наприклад, які більш Якісно підійшли до цього питання на сьогоднішній день. Розвиток юридичного бізнесу відбувається на інтуїтивному рівні там, юристів, адвокатів, а однак немає професійного підходу з точки зору економіки і менеджменту. Тому ми сьогодні, на сьогоднішній день, надаємо випускникам шкіл вступити до нас на таку спеціальність. На таку освітню програму. А нашим студентам, які навчаються на спеціальності 081 право, даємо можливість отримувати одночасно два дипломи і менеджера, і право. Тому ми і в цьому напрямку є першими піонерами, і це завдяки звичайно, ініціативі нашого президента Сергія Васильовича Ківалова, який підтримує. І надає такі ідеї для розвитку. Розкажіть, якими якостями повинен володіти адвокат для тих, хто планує лише вступати на факультет адвокатури? Якими якостями? Ну, як я вже говорив, вперше, це наявність розвиток комунікації, розвивати мовлення, комунікацію, також йти по таким шляхам, як старатися нетворкінгом, займатися побільше, побільше знайомств. От, ці речі ну, дуже важливі от, на даний час. А також потрібно, на мою думку, дуже швидко думати і дуже быстро, швидко приймати, приймати швидкі рішення, тому що ситуації бувають різні, це дуже непередбачувана така робота. Дуже багато форс-мажорів, дуже багато таких екстрених хаосних ситуацій, тут потрібно швидко вміти швидко думати і правильно думати. Ну, і бути і... стійким до стресів, напевно. Так, да, ну однозначно, це само собою. Також так. Да. До речі, щодо стійкості до стресів, як ви е, поєднували працювання, роботу з навчанням? Е, ну, взагалі, коли я пішов на ярмарку вакансії, я якось ще не, не дуже знав, як це все, як це все буде, однак вже. На п'ятому курсі було вже реально бажання працювати і вже десь трошки якось ці знання, вже за можна сказати, три роки коледжу, три роки, три роки якраз академії, вже хочеться ці знання десь застосовувати. І я не дуже розумів. Потім я просто-напросто, коли мій вже нинішній бос сказав, що приходь на роботу, все, давай чекаємо з понеділка, я якось думаю, так, стоп, а є ще ж навчання. Я тоді пішов до Євгена Сергійовича, от ми якось поговорили. І він сказав, що е, такі питання якби, нормально, це не проблема. Е, підписуй індивідуальний графік і працюй, але не забувай, про, про, роботу, ой, про навчання. Тобто, це, я мав просто знати, е, що мене відбувається з навчанням, е, здавати всі заліки, здавати екзамени. От. І я міг сюди спокійно якби, працювати. І, ну, тобто знати, це реально? Це, ну, це якби реально. Це, крім того, що це реально, це взагалі. Зараз дуже ну, привітується. Тому що е, зараз то взагалі, от я вже цей час е, ну, вже пішов працювати, не навчався, але зараз, судячи по соцмережам, е, от, ви меморандуми заключаєте з за адвокатськими об'єднаннями з бюро, з нашим адвокатським об'єднанням, де я працюю. Так у нас також. дуже з багатьма адвокатськими об'єднаннями заключені меморандуми про співпрацю. Ну у нас Сергій Васильович заключив меморандум з Національною асоціацією адвокатів України. Тому у нас є всі умови для працевлаштування наших студентів, і ви знаєте, зараз розглядається Комітетом Верховної Ради з питання освіти концепція юридичної освіти. І там розглядається те питання і акцентується увага на поєднанні теорії і практики. Факультет адвокатури, я є також цьому піонером, першим, хто перші говорили про те, що потрібно, щоб студенти поєднували вміло теорію і практику. І Сергій Васильович нас підтримує в цьому, надає індивідуальні графіки нашим студентам. І більш того, Сергій Васильович говорив ще більше 20 років тому, що студентам потрібна не тільки в рамках навчального процесу, практика, та що передбачається навчальним планом. Декілька один раз на рік була створена юридична клініка, соціальний проєкт. Олександр також відвідував юридичну клініку, дещо пізніше розкаже про цей досвід. Юридична клініка це перший такий фундамент поштовху до практичної діяльності, де наші студенти мають можливість комунікувати, надавати юридичну. Юридичні послуги, безкоштовні юридичні послуги населенню Одеси та й жителям всієї країни. Е, і, до речі, факультет адвокатури є е, за такою нагородою, проводиться конкурс найпрактикуючий адвок... е, факультет університету. Є найпрактикуючим факультетом університету. Наших студентів найбільша кількість відвідує юридичну клініку і найбільш якісно надає юридичну допомогу. Наші студенти з першого курсу вже мають можливість знайомитися з роботою приймати активну участь у роботі юридичної клініки. Як я говорив раніше, що студенти факультету адвокатури приходять на факультет навчатися свідомо, тому вони є вже з першого курсу. Целеспрямовані, орієнтовані на практичну діяльність. Ми їм говоримо юридична клініка. Юридична клініка, деякі спочатку там десь вагаються, що не встигнуть з навчальним процесом, проходить декілька місяців, і вони йдуть і приймають активну участь. І е, іноді навіть бувають е, такі моменти, що їх тяжко від, е, забрати звідти, щоб е, е, вони наскільки вживаються. В роботу юридичної клініки у нас є студенти, які з першого до 6 курсу магістратури до другого курсу магістратури відвідують юридичну клініку. Паралельно також поєднують роботу і на, в адвокатських об'єднаннях, і навчаннях, але юридичну клініку все, все одно відвідують і цьому приділяють приділяє дуже важливо, важливе значення. До речі, один із великомучеників є адвокат в православній церкві Ковшаров, який був визнаний православною церквою, великомучеником, який захищав людей і, і сам загинув від того, що не захищав людей. Його було, на жаль, страчено. Тобто ви як декан все ж таки підтримуєте практичні навички у студентів з першого курсу? Так, звичайно. Це не тільки я, це керівництво університету підтримує, і я в тому числі і вважаю, я як декан також є практикуючим адвокатом і йду іноді, коли дозволяє щас і можливість. йду в суди, представляю інтереси. Громадян, в тому числі і від юридичної клініки, тому що як можна вибудувати навчальний процес, не розуміючи новел в практичній діяльності, як розвивається у нас наскільки динамічно міняється законодавство, підходи застосовчої діяльності, що постійно потрібно тримати руку на пульсі, щоб коректувати і коригувати. Навчальний план. Олександр, декілька слів mm -hmm. про ваше, скажімо так, навчання і практику само у юридичній клініці. Юридичній клініці, а тоді, якраз після коледжу, я вже як я пішов на факультет адвокатури, тоді я почав цікавитися, які є можливість крім навчання, якісь програми, цікаві такі заходи. От і тоді я от, знайшов юрклініку, Взагалі класна така штука, як явище в цілому, тому що, по-перше, це така благородна річ, тобто допомога людям, які не мають можливо змоги да, там, платити послуги юристів, там, адвокатів, сам піти за допомогою до студентів. Але це не означає, що це якась допомога там неякісна чи, можливо, там не така як. Там дають адвокати. Насправді, студенти навпаки, мені здається, що вони впадають в якийсь азарт, впадають в якесь таке бажання допомогти. І їм самим цікаво. Вони про це навчаються і самі шукають якісь закони, вникають в ситуації людей і дійсно отримують люди, які приходять туди, отримують гарну правову допомогу. І навіть особисто, ну, не янус там був такий керівник, який мав вже свідоцтво, тобто він всі судові справи, якби він займався. Однак, особисто я також підготовив декілька позовів, навіть деколь, декілька документів які ми направили в суд. І таким чином, там, от я не знаю, там, що зараз там, з цими справами, однак, дійсно, це все було абсолютно безплатно. Тобто, і ну, взагалі дуже класна річ. Мені я отримав багато ну. Багато досвіду і багато насолодиць. Насправді, от Олександр сказав про керівників, куратори Куратор. наших студентів, які працюють в юридичній клініці, це викладачі Національного університету Одеської юридична академія, практикуючі адвокати, юристи, які мають досвід роботи. Тому студенти наші працюють під керівництвом досвідчених юристів, і допомога дійсно надається висококваліфікована. Дякую вам дуже за розмову. Дякую. Ми сьогодні говорили про навчання на факультеті адвокатури Національного університету Одеська юридична академія. Побачимося у наступних ефірах. Залишайтеся з репортером.